Микола Халупенко – голова фермерського господарства. У нього 50 гектарів землі, на яких він вирощує виноград. Закон про ринок землі чоловік підтримує. Він навіть краще, ніж, наприклад, в державах Європи, в Польщі, візьмемо, яка нам близько. Там в нас 100 гектарів, а там 300 гектарів дозволяють. Там дозволяють покупати іноземцям, у нас заборонено. Так що ми, так сказати, йдемо поперед всієї Європи по цьому закону. Але одне але. Я боюся, що олігархи, вони його повністю не схвалили, прицеплять до нього ноги і розвернуть його на градус 180, і він втратить свою реальність і не буде використовуватись так, як він прописаний. Микола Халупенко порівнює аграрну галузь України, Польщі та Туреччини. Говорить, якщо влада забезпечить українців можливостями працювати на землі, то фермерів в Україні побільшає. На сьогоднішній день Україна бідна тим, що в нас лише 30 тисяч фермерів, по-моєму, в Україні. Розумієте? 3 мільйона Польща, біля 2 мільйонів, не знаю, десь, ну, біля 2 мільйонів в Турції. І якщо цей закон буде підтверджено ще якимись фінансовими такими програмами, це дати можливість людині, звичайно, людина повинна грамотно, хто хоче працювати на землі, здати екзамен і отримати нормальний кредит десь на 10 років, а не 15, як це дають у Польщі. То в нас багато хочуть люди мати, працювати на землі. І отримавши кредит, я думаю, може вирости в рази кількість фермерів, а 100 гектар – це вже можна займатися і зерновими культурами, і овочевими, а то й іншими такими сегментними, значить, там якимись, якоюсь діяльністю, там, держати стадо кіз або щось таке. Його колега Ігор Брагінець – директор приватного сільськогосподарського підприємства у Чаплинському районі. Говорить, закон про ринок землі потрібен, але в Україні багато інших невирішених питань. З однієї сторони, трошки врахували наші думки по питанню не продажу державної комунальної землі, про те, що перші роки потрібно допускати на ринок тільки українців, фізичних осіб. Але з іншої сторони, не врахована думка про те, що вся реформа повинна робитись в інтересах аграріїв, тобто виробників у всьому світі, тільки платники податків. Для них держава в першу чергу за них турбується, бо вона живе на ці гроші. Це по-перше. А у нас в країні таке чувство, що ми робимо цю реформу в угоду Міжнародному валютному фонду і олігархату, як місцевому, так і іноземному. Зовсім не враховуючи, в нас дуже багато незакритих питань по консолідації земель, особливо це на зрошенні, що стосується Херсонщини. Закон про ринок землі ухвалили у другому читанні. Серед основних тез – те, що набути право власності на земельні ділянки сільськогосподарського призначення з 1 липня 2021 року зможуть винятково фізичні особи громадяни України і не більше 100 гектарів. З 1 січня 2024 купувати сільгоспземлі зможуть юридичні особи, зареєстровані в Україні та учасниками яких є громадяни України – до 10 тисяч гектарів. Забороняється продаж земель іноземцям, юридичним особам з іноземними акціонерами та особам, проти яких діють спеціальні економічні чи інші санкції. Також закон забороняє продаж сільгоспземель комунальної та державної власності. В ніч з 30 на 31 березня на позачерговому засіданні Верховна Рада ухвалила закон про ринок землі. За проголосували 259 депутатів. Це один з двох законів, які мали ухвалити для отримання допомоги від міжнародних партнерів. Думки народних депутатів від Херсонщини при голосуванні за цей закон розділилися. Троє членів партії «Слуга народу» проголосували «за», депутатка від цієї ж партії Вікторія Вагнер утрималась, проти голосував Ігор Колихаєв з партії «За майбутнє». Моя позиція щодо голосування за цей закон, вона була з самого початку виражена. Я підтримував дію цього закону в майбутньому. І також було мною внесено ряд правок, які в якійсь частині все ж таки Рада погодилась. Ми пішли на більші поступки і трохи змінилася кінцева редакція цього закону, тому що попередньо мало бути зазначено, що закон мав бути введений в дію з жовтня 2020 року.
Я вважаю, що той спосіб, який він приймається, це не дуже належне, тому що продаж землі або ринок землі в умовах кредиту, ну це максимум не подобається. Земля – це дуже стратегічне питання. Це єдине, практично єдине, що є в Україні, що залишилось. І ми не можемо так, от, знаєте, огульно давати під кредит. Ну, це моя думка. В нас не готові геокадастри. В нас немає розміток земельних. В нас ще нічого немає для того, щоб ми правильно продавали свою землю. Зараз Україна не готова до ринку землі. Нам потрібно мінімум 2-3 роки для того, щоб ми могли налагодити банківську, судову системи, навести порядок у Держгеокадастрі. Ми маємо відцифрувати обсяги землі, які є в Україні, зробити сертифікацію, паспортизацію якості землі і, найголовніше, створити державний земельний банк. Земля має лишатися у українського народу, і тільки за результатами референдуму потрібно приймати закон про купівлю-продаж землі. Аліна Олефір, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсонщина.